тим, хто довів нашу державу до того, що ми маємо зараз. До окупантів, які здали державу на поталу північно-східного ворога. Називається окупант. Мабуть, не зрадник. Гірше. Окупант! Паршивий пес кремлівського режиму не продавався, а цинічно заробляв, ідейно знищуючи нашу Україну. Від вас смердить, і сморять цей не перебіють французькі спреї й дорогі парфуми. Піджак не змінить гопникову суть і не додасть поваги жодна крупна сума. Ваш вирок – це не карцер чи тюрма. Ваш вирок – окупанти – смертна кара. З-під ваших ніг горітиме земля. І народний суд затвердить вирок трибуналу.